Протягом двох вихідних в області випала двохмісячна норма опадів. Водники краю розповідають, це найпотужніша повінь за останні 10 років. Паводок був високий. От по Ужу, я вам скажу, це близько 10% паводок, який по статистиці може бути один раз в 10 років. Це великий паводок. От. Ужгород нас на такий паводок захищений. Тобто ми не очікуємо найближчі часи перелива дамб. Та виною стихії є не тільки природні умови. Не обійшлось без людського фактору. Дали про себе знати і стихійні звалища, і роками нечищені стоки, та нефінансування протипаводкових програм. Люди самі себе, живучи в паводконебезпечному краї, от самі себе топлять. Це, я вам говорю, відповідально десь 70-80%. От таких проблем локальних. Держава, поспіль, 4 роки ми не проєктуємо і так звану протипаводкову програму не проводимо. Найбільше постраждала Перечинщина, Ужгород, Міжгір'я, Виноградівщина, Іршавщина. 5 дворогосподарств у селі Жденіїво, Нижні Ворота 5 у Зарічеві, Голятин, Буковець, Синівир, Колочава, Лісковець, Новоселиця і Репине. Пошкодження доріг місцевого значення. Рівень води річки Ур, що протікає через Перечин, піднявся на декілька метрів. Як результат, підтоплено кілька десятків будинків та дворогосподарств. Внаслідок значних опадів сталося вже вилив річки Ур на заплаву, що призводить до того, що потічки вже не можуть витікати і вода вже повертається назад у місто Перечин. Також внаслідок стихійного лиха підтоплено водозабір, тож прийняли рішення про припинення водопостачання для запобігання потраплянню брудної води у мережу. А поки рятувальники працюють, місцеві самі намагаються якось впоратись з наслідками стихії. Місцевий житель пан Іван пригадує, що у 98-му році була схожа повінь і також у листопаді. То не сьогоднішня проблема, то проблема вже роками тут є. Ну що ти можеш зробити? Ходи, то явище природи. У нас у Закарпатті все-таки були води великі. А така ситуація склалась на одному з підприємств населеного пункту. Пересуватися по території заводу можна було виключно на габаритному автотранспорті. Тепер понесли досить такі убитки великі, тому що не лише от дрова плавають, наші забирає, і матеріал там кругляк забирає, мотори вже у воді, все, тепер то все в нас виліться у хорошу таку копійку. Не краща ситуація і в районі. До деяких сіл в'їзд був практично паралізований, наприклад, до села Зарічево. Практично на початку розлилася річка і потрапити на легковому автомобілі або пішки у населений пункт практично неможливо. У самому населеному пункті справи не кращі, хоча багато місцевих жителів зазначають, напередодні було набагато гірше. До теперішнього часу вона повністю була, якби прийшли скоріше годину, десь півгодини, ви були побачили все в воді. Почала вода ся підіймати, почала бути гнатити і все, там бути застопорило, і все, вода ся, це розумієте, у нас немає де дівати, та й почало тут, канали забило бути там. Головна проблема в Зарічеві, за словами сільського голови, у неспроможності існуючих шлюзів пропустити такий об'єм води. Далася в знаки і засміченість стоків. Тут як дамба, шлюз такий, що не вміщалася вода. І за то водники підсосні тут і станції привезли, щоб перекачувати воду. Цілу ніч перекачували, бо якби не перекачували ту воду, то взагалі там, я не знаю, що б то було. Там вода практично в той шлюз не вміщається. Заручниками стихії самого ранку стали й жителі окремих мікрорайонів Ужгорода. Декілька діб сильних дощів і Ужгород підтоплено. Вулиці міста буквально заблоковані. Ні пройти, ні проїхати. На наших очах вода все починає прибувати, а дощ і далі не спиняється. Вода повністю залила вулиці, якими стало неможливо рухатись. Тільки Уж піднявся майже на 3 метри. Але в міській раді запевняють, здійснюються всі необхідні заходи для ліквідації наслідків негоди. Служби надзвичайних ситуацій зараз займаються відкачуванням води в цих місцях, де дійсно трошки підтоплені будівлі. Це вулиця Вчительська, це район, мікрорайон Радванка,
але ситуація під контролем. На околицях міста Ужгорода ситуація не краща. Як бачимо, вода заполонила майже всю територію сільських дворогосподарств. Щоб відкачати воду, рятувальники здійснювали 19 виїздів, 4 з яких тільки в Ужгородському районі. У полоні паводку опинилася величезна територія полів. Наслідки негоди негативно відбилися і на проїжджій частині дороги, де проїхати буває вкрай важко. Це сталося через перелив паводкових вод річки Уж, а сама дорога веде до деяких сіл Ужгородського району. Тут вода протікає буквально по всій ширині дороги, створюючи таким чином своєрідні міні-озера, оминути які не вдається ні автомобілістам, ні велосипедистам. Постраждали від стихії жителі Свалявщини. У понеділок зазвичай спокійна Свалявка стала повноводною та стрімкою. Сильні дощі спровокували повеневу хвилю. За одну ніч рівень води піднявся на кілька метрів. Центральний міст Сваляви не витримав натиску води. Бурхлива течія змістила бетонну опору, в результаті якого один бік переправи дещо просів. Чимало проблем принесла велика вода і жителям села Стройне. Місцева річка вийшла з берегів, залила городи та затопила обійстя. Вода був з ріки Якуля до цієї сторони, ви бачите, там і знак є, як стояла вода. І рвалася з землі відки і залишав подвали. Кочегарка, ці подвали, то теж все оплавало у воді. Така ж ситуація і в усіх сусідів. Хоч хати селян побудовані в півсотні метрах від річки, вода доходила навіть до головної дороги. Воно затопило на даний момент, вода була от до початку хати. І воно починає рвати. Там оцей жить перша хата цього чоловіка, він собі сам був зробив дамбу, він сітку обтяг, і воно тримало роки. Но со временем вона собі вода, то є вода, вона взяла і вирвала, і виділи прекрасно, де вона тепер виривається. І городи, це все в камені. Люди рятували свійську птицю та худобу, адже вода затопила і хліви. У когось в підвалах вона стоїть і досі. Яку шкоду принесла повенева хвиля, селяни відзняли на відеокамери своїх мобільних телефонів. От такий газовий котел, тут такий котел, що на дрова, то все більше, як половина було в воді. На даний момент у мене у котельні, ну просто ще мокро, мокрі сліди, що було отак, у кімнатах, все подвальної такої подвальної приміщення у нас. Це все буквально було стіл, кухня. От це все було у нас всяку воді. Подвали, туйка, стиралка, холодильник. Я на даний момент все відключено. Ми не знаємо, чи буде воно робити, чи не буде воно робити. Шкоду, яку принесла вода, люди поки не рахують. Поступово оговтуються та прибирають свої двори від намолу. Всяк у нас заливається. І можна казати, до нас не є нікому діла. Селяни кажуть, місцева річка розливається вже не вперше. А головна проблема в тому, що тут ніхто не будує берегоукріплення. Хоч про свою проблему тутешні говорять уже роками. Видите самі, так? Треба тут все високо підняти. Тут високо за мостом, то так треба підняти, бо вода не йшла. Це вже третій раз такий. Постраждали від повені й жителі інших районів області. Хоч серйозної шкоди велика вода, на щастя, не принесла, та збитки людям завдала немалі. Тим часом синоптики кажуть, це не останні дощі цієї осені, а це означає, що закарпатцям варто бути напоготові.